Скажем, слава Богу. Я хотів би, щоб ми всі були дуже внимательні, хто нас чує, хто нас бачить і хто є тут присутній на зібранні. Я хотів би, щоб ми приготували всі свої Біблії. І коли ми будемо читати Слово Господнє, я хотів би звернутися до вас, щоб були внимательні до слухання Слова Господнього, як написано, щоб не відпасти. Це є дуже важливо. І я хотів би Откровення Євангелія, Откровення Йоанна прочитати. 3 глава, 10 стих. Откровення, 3 глава, 10 стих. «И как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле». Ми прочитали тільки що такі слова, що коли Іоанн був на острові Патмос, на 10 років він був засланий за Слово Господнє, і заговорив до нього і Ісус Христос, і сказав такі важні слова, як ти сохранив Слово терпіння моєго, то я сохраню тебе от години іскушення. Для нього це було дуже важливо, щоб сохранити Слово, Боже Слово Його і Ісуса Христа. Тоді каже, я тебе сохраню от години іскушення. І зараз я хотів би, щоб ми зараз відкрили Якова, 1 глава, 12 стих. Блажен чоловік, який переносить іскушення, тому що був іспитан, получить вінець житті, який обіцяв Господь любящим його. Ми тільки що прочитали такі слова, що блажен чоловік, який переносить іскушення. Оказується, є люди, які не можуть перенести. Вони не переносять іскушення, але Слово Господнє Яков звертається, говорить такі слова, а блажена та людина, яка переносить іскушення. Що таке іскушення? Я думаю, мене слухають і бачать, дивляться діти, молодь, зрослі, старші. І знаєш, що це таке іспитання? Іскушення – це іспитання нашої віри. І коли ми, хто вчиться в коледжі, в школі, і знаєш, що таке іспитання? Це тест. Вчився, можна сказати, 3 місяці, приходить час, іспитання, тест. Здаєш, що ти, як ти знаєш, твоє знання, ти должен підтвердити. Це іспитання. Хто приймав водне хрещення, він пам'ятає, коли приходили ви на заняття, з вами мали бесіду, ви ізучали Слово Господнє, і приходив такий час, таке слово було «іспитання» на знання Слова Господнє. Як ми знаємо? Іспитання нашої віри – це є іскушення. Але ті, які мають приймати водне хрещення – і вам буде теж таке іспитання, провірка Слова Господнього. Але іспитання по-настоящому, чи ти вірний Богу, чи ти будеш служити, це все наше життя. Я хотів би, щоб ми зараз прочитали Якова, 1 глава, з 2 стишка. «З великою радостю приймайте, браття мої, коли впадаєте в различні іскушення». Знає, що іспитання вашої віри производить терпіння. Оказується, є різні іскушення. І Павел каже, апостол Яков каже такі слова, коли впадаєте в різні іскушення, приймайте з великою радістю. Не є легко приймати іскушення, коли ми впадаємо, коли ми знаходимося, коли в нас таке в іскушенні, в нас іспитує життя наша. Обставини нашого життя іспитують, і Яков каже, з великою приймайте, браття, коли впадаєте в різні іскушення, зная, що іспитання
в вашей вере производит терпение. Указуйте, искушений буває разных. Один из них, я хотів би звернути увагу, це самі іскушаясь. Откриєм Якова, 1 глава з 13 по 15 стих. В іскушенні ніхто не говорі, Бог мене іскушає, потому що Бог не іскушається злом і сам не іскушає нікого. Но каждый искушаясь, увлекаясь и обольщаясь собственную похотью, похоть же зачавшая рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Перше, я хотел бы сказать, что Бог никогда не искушает злом и не собирает никого искушать. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь в собственную похотью. Указывается, мы сами себя искушаем, увлекаясь собственными похотями. Похоти бывают разные в нашем жизни. И когда мы увлекаемся, мы начинаем обольщаться, соглашаемся. И похоть зачавшая рождает грех, сделанный грех рождает смерть. Приклад, как сами мы искушаемся. Это 1 Тимофею 6 глава 9 стих. А желающий обогащаться впадает в искушение, и во многие безрассудные, вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Указывается, який людина, яка ж бажає обогащаться, вона впадає в различные искушения. И можно сказать, Бог не искушает, а мы сами увлекаем собственные похоти с желанием плотскими. И дальше есть такие юношеские похоти, когда Павел говорит такие слова, 2 Тимофея, 2 глава, 2 стих, юношеских похотей убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца. Сами искушаясь, але написано, блажен человек, который переносит искушение, потому что был испытан, получит венец жизни, который обещал Господь любящим его. Другое искушение мы имеем, это искушение от дьявола. Вы знаете, когда Иисус Христос принял хрещение от Иоанна, и то написано дальше такие слова, он был поведен духом в пустыню для искушения от дьявола. И мы видим, мы читаем дальше такие слова, что 40 дней он ел, был в пустыне, а последок написано взалкал, захотел есть, и подходит искуситель. И я заметил, он не подходил в первый день, второй день, он не подходил в 20-й день, даже в 30-й, а напоследок написано, он взалкал, и тогда приходит искуситель и начинает искушать. И написано, он пришел в пустыню для искушения от дьявола. И дальше он предлагает, ты есть хочешь? Бачишь камни? Скажи, и будут хлебами. Он правду сказал. Если он бы сказал, хлебом стали. Но он сказал, Христос, такие слова, написано, не одним хлебом будет жить человек, но всяким словом и Божьим, исходящим из уст Божьих, будет жить человек. Дальше. Следующее, он не зупиняется. Приходит дальше, подводит на храм, вершину храма и каже, брось вниз до Христа. Написано, ангелам твоим заповедую тебе, ангелы подойдут, подхватят тебя, я своими словами говорю, и ты даже ногою не торкнешься об камень. Написано. А Иисус сказал такие слова.
не искушай Господа Бога твоего. Написано. І далі сатана не зупиняється, і далі каже такі, показує весь світ. Ісус, дивись, я тобі все дам, тільки падши поклонись мені. Но Ісус Христос сказав, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, і йому одному служи. Слава Богу! Я споминаю, є Христос такий, ми молитву молимося кожен день. Не веди в іскушення, но ізбав от лукавого. І це кожен день, можна сказати, три рази в день ми молимося. І ми просимо. І Ісус Христос знав, що таке іскушення від диявола. І Він дав таку молитву. Ви коли молитесь, просіть Отця Небесного, Бога, так, і не веди нас в іскушення, но ізбав от лукавого. Я споминаю, коли я був на роботі, і там нас на роботі такі деякі речі викидали в гарбіч, викидають. І думаю, такі хороші, вроді він непоганий. Так я так підійшов, подивився, думаю, ну, в гарбіч викидав, жалко, хотів взяти. Але так в мислі, все було такі секунди, минут, секунди такі були. В мислі така в молитві, така молитва прозвучала внутрі. Ні, Боже, не веди в іскушення, но і збав от лукавого. Тільки я так взмолився внутрі. Чую такий голос, а воно тобі надо? Я так подумав. Ні. Став, розвернувся і йшов. Дорогі брати і сестри, Христос не зря дав нам таку молитву, щоб ми молились кожен день. Не веди нас в іскушення, но і збав нас от лукавого. Третє іскушення, яке ми маємо, це огненне іскушення. Огненне іскушення – це не є легкими. І написано 1 Петра, 4 глава, 12 по 14 стих. Возлюблені, огненного іскушення для іспитання вам посилаємо, во не чуждайтесь, як приключення для вас странного. Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь, да и в явлении славы Его возрадуйтесь и восторжествуете. Если злословят вас за имя Христово, то вы блаженны, ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас, теми Он хулится, а вами прославляется». Саме слово «огнене іскушення» тяжко. Саме слово «огнене» – воно огонь. Коли він, огонь горить, він все спалює, що горить. Все, що не горить, воно остається. І Павел каже такі слова, Петро говорить такі слова, «Возлюблене огнене іскушення для іспитання вам послан, не чуждайтесь». Це Христове страдання. Це коли за ім'я Христа ми починаємо страдати. Коли за ім'я Христа нас поносять. Коли за ім'я Христа оставляють сім'ї, дітей, чоловіка, жінку, йдуть в тюрми, сидять в лагерях. За ім'я Ісуса Христа все згоряє, тільки ти один остаєшся і Бог. І один брат казав такі слова, тільки перенесли іскушення, і ті, які не перенесли іскушення, це різниця, одна тонка нитка, яка держала, ти не перенесли, а ти переніс. Надежда на милость Господню. Це тонка ниточка держала тебе, і ти проходив, і написано, блажен чоловік, який переносить іскушення, тому що був іспитан, получить вінець житті, який обіцяв Господь любящим його. Написано Матфея 5 глава 11 по 12 стих. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали пророков, бывших прежде вас. Блажен человек, который переносит искушение. Щаслива та людина. І ще одне, іскушення це є
человеческое. 1 Коринфянам, 10 глава, 13 стих. Вас постигло искушение не иное, как человеческое. И верен Бог, который не попустит вам быть искушаемым сверх сил, но при искушении даст облегчение так, чтобы вы могли перенести. Указывается, искушение человеческое нелегкое. Павел каже, що ще є сверхсили іскушення і є не сверхсили. І для того Бог дає, щоб сверхсили нам не дає, для того, щоб ми могли перенести. Оказується, чоловічеське іскушення багато хто не переніс і не переносить. Є таке місце слова з Біблії, хто не переніс іскушення. І Ісус Христос реагує на тих, хто соблазнив тих, які не перенесли іскушення. І Ісус Христос обратив таке внимання, Матфея 18 глава 6 по 7 стих, «А хто соблазнит одного із малих этих верующих в Меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жерном на шею и потопили ее в глубине морской». Горе миру от соблазнов. Ибо надобно прийти з соблазном, но горе тому человеку, через которого соблаз приходит. Указується, весь світ страдає, цей світ страдає от того, що соблаз є на цій землі. От кого від чоловічого іскушення всіки страдають. І оказується, малі соблазняються, малі не переносять чоловічого іскушення. Оказується, це є тяжко. І Христос звернув увагу на тих, через кого приходить це іскушення. До людей Він звернувся. Горе міру. Но горе тому, через кого це іскушення переходить. Це іспитання нашої віри. Блажен чоловік, который переносит искушение. Хай поможе нам Господь и Бог, які би то искушення в нашому житті не були, чи чоловічеське, чи от диявола, чи сам Бог, нехай сохранить Господь, що нам перенести, устоять в всяких іспитаннях, щоб получити венець житті. Книга Суддей, 2 глава, з 20 по 22 стих. Такі слова. И воспылал гнев Господень на Израиля, и сказал он, за то, что народ сей приступает завет мой, который я поставил, постановил с отцами их, и не слушает гласа моего, и я не стану уже изгонять от них ни одного из тех народов, которых оставил Иисус, когда умирал, чтобы искушать ими Израиля, станут ли они держаться пути Господня и ходить по нему, как держались отцы их, или нет. Оказывается, человеческое искушение багато хто не переносит. Але бывают такие слова, что Бог допускает це, але Бог не искушает. Він у нього прогнівали Бога, то що не виконували, не ходили путями Божі, заветом не держались Господніх, і Бог прогнівався. А гнів який був? Народи, які вокруг Ізраїля, він їх не забирав. Він оставляв їх, тому що гнів був такий. В чому заключається гнів? Для того, щоб іскушати Ізраїля. Ці народи, вони були соблазном, вони зводили Ізраїля з путі Господні, з заповіді Господні, і вони іскушали. Їх хочу провірати, хотів Бог, чи вони будуть мені служити, чи вони будуть держатись путей моїх. Блажен чоловік, який переносить іскушення, тому що був іспитан, получить вінець житті, который обещал Господь любящим его. Але я хотів би в заключенні своєї проповіді звернутися до себе, до всіх нас.
Христос говорить такі слова, коли звертався до учнів. Матфея 26 глава, 41 стих. Бодрствуйте і молітесь, щоби не впасть в іскушення. Дух бодр, плоть же немощна. Ми тільки що слухали слова пісні такої: не спішіть вставати з колін. Як це важно! Христос стояв на колінах, молився, встав з колін, приходить до учнів, а вони сплять. Він каже, не бодрствуй, моліть, щоби не впасть в іскушення, прийде до вас іскушення. Дорогі друзі, дорогі батьки, тати і мами, дорогі дітки, моє звернення до вас, не спішіть вставати з колін. Закрийте комнату свою, станьте на колі, помоліться. Помоліться, Боже, не введи в іскушення мене. Боже, і збав мене от лукавого. Моліться до Господа, і Він сохранить мене і тебе. Ось всякого іскушення є, але дасть сили перенести ці іспитання, тому що це є іспитання нашої віри. Ми повинні перенести всі іспитання, тому що дорога в небо, вона проходить через дорогу іскушення і іспитань. Через Ісус Христос звернув увагу, щоб ми бодрствували і молились, щоб не впасти в іскушення. І звертає слово Господнє, щоб ми переносили всяке іскушення. Ми тільки що прочитали, саме перше я читав Откровення, 3 глава, де Іоанн був на острові і почув голос Господній. Це був голос святого, істинного, який мав ключ Давіда. І він казав такі слова, каже, я відкрив двері для тебе. Тобі ніхто не закриє. Якщо я відкрив, якщо Бог відкрив тобі, мені спасіння, знай, що ніхто не може ці двері закрити. Бог відкрив тобі, дав спасіння, дав прощення. І Христос далі каже такі слова, якщо я закрию, ніхто не зможе відкрити. І звертається до церкви і каже, я знаю твої діла, що ти маєш німного сіл. Ти не отрекся от імені моєго. Як ти сохранив слово терпіння моєго? Це церкви не було багато сіл. Але не отрікся от імені Господа Ісуса. Хай поможе нам Господь перенести всі іскушення і іспитання. Сохранити Слово Господнє, Слово Його терпіння. Він говорить і довготерпить. Не отрікся от імені моєго. Але далі таки скаже, читаємо слова. «Вот іду скоро». Але перед цим я вже говорю, я ще хочу повторити. Як ти сохранив слово терпіння моєго, то я сохраню тебе від години іскушення, яке прийде на всю вселенную, щоб іспитати живущих на землі. Указується, приходить іскушення на всю вселенную. Не ці іскушення, які я тільки що прочитав, це іскушення кожен день ми переживаємо. Кожен день ми зустрічаємо ці іскушення. Но Ісус Христос звернув увагу і говорить до Іоанна, запиши слова ці істини і вірні. Я знаю твої діла, ти сохранив слово моє, ти не отрікся від імені моєго. Я тебе сохраню від години іскушення. Для чого ці іскушення прийдуть? Для того, щоб іспитати живущих на землі. От малого до великого. Нема різниці, хто є ти. На землі ти знаходишся. Прийде час, прийдуть іскушення, іспитання. Но стоїть но. Ну як ти сохранив слово терпіння моєго? Хай Бог поможе нам сохранити його слово, держатись образа здравого учення. І далі каже такі слова, Христос, вот, іду скоро. Держи, що имеєш, дабы ніхто не восхитив вінця твоєго. Двері відкрив для нас Господь і Бог, і ніхто не закриє. Двері спасіння, я маю йти. Але держи, можна хтось похитить вінця твоєго, життя вічною. Дорогі брати і сестри, переносити іскушення – це не є легко, це є тяжко.
Але Слово Господнє далі каже, Ісус каже далі, побіждаючого зделаю столбом в храмі. Щоб переносити, треба бути побіждаючим. Хай поможе нам Господь і Бог бути побіждаючим. І каже, побіждаючим зделаю столбом в храмі. І вже не вийде вон он з храма. Він буде стояти в храмі. І каже, я напишу ім'я Бога моєго на цьому, на тому стовбі. На ім'я напишу нового Єрусалима. Блажен чоловік, котрий переносить іскушення. Ми зараз будемо молитва. Будемо просити Господа, щоб Бог поміг. А хто переживає зараз, в яких іскушеннях знаходиться, стій твердо. Знай, Ісус Христос, Він не оставить тебе, тебе не оставить. Він сохранить тебе. Він сам переніс ці іскушення. Він може помогти іскушаєм. Він поможе тобі і мені. Хай поможе нам Господь і Бог. Ніколи не вставати, спішити вставати з колін. Молитися, звертатись до Його, щоб Він поміг перенести іскушення, тому що був іспитан, ми получимо вінець житті, який обіцяв Господь, любящим Його. Амінь. Молимося.